Вас викликав для проведення слідчих дій. Підійдемте, будь ласка, для того, щоб ми зараз виконали... Зараз ми зробимо заявлення. Ні, я розумію. Ви на слідчі дії викликалися. Ви будете проводити слідчі дії чи ні? Зараз мій адвокат вам об'яснить. Ви показання будете надавати? Зараз мій адвокат вам об'яснить. Ну, я розумію. У нас слідчі дії проводяться не на вхолі в Генеральній прокуратурі, а там, в службових кабінетах. Це у вас такі жести? Успокойтесь. Зараз вам об'яснить мій адвокат. Руками не розмахуйте. Молодой. Ви на мене голос не повишайте, хорошо? Не надо. А що ви мене робите? Молодой, я нічого. А так треба кричати на мене. Ні. Я до вас прийшов як службова особа. Так. І кричати на мене... А я вам говорю, заткнітесь і послухайте моєго адвоката. Давай. Шановні засоб нас, пан Гаврущак, ви визвали нас на склад. Да, матеріали, будь ласка, що ми розуміємо, робити, скажи правду. Да, на всі питання в рамках зову. Він прийшов. Я хочу ще... Я адвокат.